8% падіння ВВП за підсумками цього року прогнозує Україні міжнародне агентство Moody's. Разом з тим, 2015 року цей показник може становити 2%. Головний фактор економічних ризиків для країни – відсутність структурних реформ, геополітична напруженість і висока залежність від зовнішніх кредитів, певні експерти. Нагадаю, український уряд прогнозує скорочення ВВП на 7%. Водночас Росія 2015 року приречена на стагнацію. Про це йдеться у доповіді ООН з глобальної економіки. Причина – серйозне падіння цін на нафту та санкції Заходу.